Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Майже 1500 осіб тимчасово замінили місце голосування на виборах президента в другому турі в Тернополі станом на 12-ту годину. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Зробити це виборці могли впродовж тижня – з 8 квітня. Сьогодні останній день, коли виборець може тимчасово змінити місце голосування. У Тернополі зробити це можна у приміщенні міської ради. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у міськраді Тернополя. Така черга тут о 10-й годині. Ірина Дригуш прийшла, щоб внести себе у реєстр виборців. Вона не змогла проголосувати в першому турі, бо на дільниці її не було у списках. Напередень першого туру виборів я перевірила в електронному варіанті, чи є я в списках, яка моя дільниця, тому що ми тільки минулого року прописалися. Перевірила, все є нормально, побачила, яка дільниця. І в день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Віталій Долматов – член виборчої комісії на дільниці в центрі Тернополя. Він зареєстрований на масиві «Сонячний». Хоче тимчасово змінити місце голосування у межах міста. Щоб змінити місце голосування, там, з БАМу в центр, бо я являю членом ДВК. Сьогодні від 8-ї години прийняли 50 осіб, розповіла начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Більше 1400 виборців звернулися про те, щоб змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. На минулий тур було більше 1700. Сьогодні останній день, то виборці ще будуть звертатися, бо знають, що можна сьогодні ще поміняти місце голосування, тому приблизно одинаково. Найбільше було середа, четвер, п'ятниця. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Більше про це дивіться о 19-й годині. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Кандидати на пост президента – Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Біблійний сад заклали сьогодні на території дендрарію Тернопільського національного педагогічного університету. Студенти та викладачі висадили 7 видів ялівця, 10 кущів самшиту та дуб з села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Ідея закладення біблійного саду належить професорові кафедри ботаніки та зоології університету Миколі Барні. Біблійний ботанічний сад повинен бути центром поширення теологічних знань, культури спілкування з рослинами, вивчення безпосередньо тих рослин, які згадуються в Біблії, безпосередньо в природі. Ми посадили сьогодні 8 видів дерев. Зокрема, це ялівець козацький, в Біблії він згадується як яловець, яловець звичайний, в Біблії також згадується яловець. Тамарикс звичайний, в Біблії згадується як манна небесна. Окрім того, посадили дуб, бук. У Біблії збереглися згадки про 31 дерево, тому біблійний сад Тернопільського педуніверситету планують доповнити новими деревами, повідомила професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Крім того, на сторінках Святого Письма згадуються трав'янисті рослини, а також рослини біблійного городу. Площа біблійного саду – близько 2 гектарів. Проект розробив архітектор, викладач Тернопільського педагогічного університету Михайло Нетриб'як. Також у біблійному саду освятили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського. Студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський. Зазначу, сьогодні виповнилося 79 років з часу заснування університету. У 1940 році постановою Ради народних комісарів від 15 квітня на колишній базі Кремонецького ліцею відкрили вчительський інститут, в якому вперше заняття розпочалися українською мовою. У 1969 році педагогічний інститут перебазували до Тернополя.
Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочали реєстрацію на безкоштовний англомовний табір. Його проводитиме волонтер з Канади Тарас Малюжинський. Кількість учасників курсу обмежена – 30 дітей віком від 11 до 15 років та 40 дорослих, повідомила завідувачка сектору документів іноземними мовами Оксана Гуменюк. Дитяча група буде займатися з 14 години, а дорослі займатимуться з 17 години. Відсьогодні у нас почалася реєстрація. Будь ласка, просимо заходити на фейсбук-сторінку бібліотеки «Тернопільська обласна бібліотека для молоді». І в першому пості розміщена аплікаційна форма, яку потрібно заповнити англійською мовою. Аплікаційна форма буде відкрита до 30 квітня, а вже 15-го відібрані учасники дізнаються про те, чи вони відібрані чи ні. Цьогорічний курс має назву ABC English, American, British and Canadian English. Такий табір в Тернополі волонтер Тарас Малюжинський проводить з 2013 року. На цих кадрах ви бачите, як проходили заняття в англомовному таборі минулого року, 17 липня. And it's the Arctic Ocean. Three oceans around Canada. Малюжинський зараз живе в місті Вінніпег у Канаді. Він син священника, вчитель, волонтер, громадський діяч і протодиякон. Його батько народився в Кременці, а мати – в Козові на Тернопільщині. У Тернопільській спортивній школі номер 2 імені Юрія Гурайського розпочався відкритий чемпіонат області з фехтування на шпагах. Цей турнір присвячений пам'яті тренера Валентина Лемке. На змагання приїхали 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей. Змагатимуться вони у 6 вікових категоріях. Триватиме чемпіонат 2 дні, повідомив директор цього закладу Андрій Рибак. Більше про це дивіться о 17-й годині. Також сюжет ви зможете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Валентин Лемке народився 23 червня 1936 року в Києві. У 1958 році закінчив вищу школу тренерів, а в 1968 році – Київський державний інститут фізичної культури. Звання майстер спорту СРСР йому присвоїли у 1968 році. З 1975 року він заслужений тренер України з фехтування. Шестиразовий чемпіон України. За період роботи підготував 20 майстрів спорту. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Анастасія Чичко о 17-й годині. Я прощаюся з вами, бажаю вам гарного продовження дня. Залишайтеся з UA Тернопіль.